Добрий день, шановні наші глядачі. Ми зараз перериваємо свою програму для того, щоб повідомити про ті події, які саме зараз відбуваються в Києві. Так от, ми зв'язалися із депутатами від Хмельниччини, народними депутатами від Хмельниччини, які саме позафракційні, частина опозиційних і частина провладних депутатів ініціювала на 15-ту годину засідання Верховної Ради, позачергове засідання для того, щоб розглянути ту ситуацію, яка нині відбувається в країні. Можливо, зупинити оте насилля, яке відбувається на вулицях, зупинити оті звірячі вбивства. Так от, що розповіли нам наші народні депутати про те, що довелося практично з боями прорватися в Верховну Раду, їх не хотіли пускати в сесійну залу для того, щоб вони зібралися. Але їм це таки вдалося зробити. На даний момент в сесійній залі є всі позафракційні депутати, є приблизно 20-30 депутатів від партії регіонів і є більша частина опозиційних. Народні депутати підтягуються і підтягуються. Так що сподіваємося, що буде таке кворум і Верховна Рада сьогодні зможе відбутися засідання Верховної Ради, на якому мають бути прийняті важливі питання. Не хотіли пускати і журналістів. Тому практично, так розповідають колеги наші народні депутати від Хмельниччини, висмикували цих журналістів від охорони для того, щоб Україна бачила реальну картину того, що саме зараз відбувається в сесійній залі. На вечірній випуск новин ми обов'язково зв'яжемося із народними депутатами від Хмельниччини для того, щоб вони прокоментували, ви почули коментар з перших вуст про те, що саме зараз що сьогодні відбувалося в стінах Верховної Ради. Нагадаю, що про свій вихід із партії регіонів, з фракції партії регіонів, сьогодні оголосила обласна рада, депутати від партії регіонів, які були присутні на засіданні обласної ради. Частина депутатів Верховної Ради оголосила про вихід із фракції партії регіонів. І також група Сергія Тігіпка, це приблизно в межах 20 людей, говорила про те, що вони готові голосувати за опозиційного спікера, готові голосувати за склад Кабінету міністрів, так званий технічний, для того, щоб можна було якось вирішувати ті питання і потрохи виходити із тої політичної кризи. Отже, Верховна Рада, ми сподіваємося, сьогодні таки запрацює і прийме ті рішення, які потрібні справді країні. Дякую.